І даємо зараз слово науці. Шановні колеги, мені дуже приємно бути сьогодні тут з вами, бачити всіх вас. Дякую за організацію цієї наради. І справді, взагалі по Україні прийшла така хвиля цих нарад, але в Чернівецькій хочу похвалити нас всіх тут, що ми зібралися якраз всі сторони. Так? Бо там всюди сиділи так, Держпродспоживслужба, з джерелами посиділи, поговорили і так далі. Хоча є окремі області, де є підписані меморандуми, так, про співпрацю, про взаєморозуміння і так далі. Зараз я би не хотів туди якусь статистику нам закидати, бо і так ми вже працюємо досить інтенсивно. Хотів би кілька таких основних тез. Перш за все, що хочу сказати. Ми, коли говоримо про отруєння бджіл чи про якісь втрати наші бджолярські, це перш за все не втрати. Бджоли це просто є першими маркерами, ті, по яких можна зразу побачити, що є щось не так. Правда? По людині набагато важче. Так? Тому, коли говорили сьогодні про здоров'я людей, це, напевно, номер один у нашій всій розмові про застосування цих хімічних речовин. Що стосується про нашу організацію, ми тут, звичайно, не представляємо всіх 2000 басік, які у нас є. У нас є актив певний, тобто цей актив у нас складається десь приблизно в районі 400 осіб, які відвідують наради, якщо не в обласні, то в районах, тобто загальних людей, які є десь у нас у об'єднанні. І ми маємо зараз осередки у всіх районах нашої області. Це щоб ви розуміли, що якщо є потреба десь контактувати, ми можемо знайти людей. Що стосується наступного, ми разом із Держпродспоживслужбою, державними адміністраціями працювали попередні кілька років з нашими науковцями з нашого університету і працювали якраз в плані роз'яснювальної роботи. Тут ми проводили понад 30 семінарів в районах, де збирали і бджолярів, і органи місцевого самоврядування, представників органів місцевого самоврядування, для того, щоб цю роботу якось зрушити з місця. Починаючи від реєстрації пасік, тому що ми розуміємо, як організація, що це важливий етап, але це не так просто зробити, як нам здається. Тобто десь от то, що говорили хлопці по окремих районах, так, це є питання довіри, так, якось роками так сталося, що в окремих напрямках десь довіри не було. Тому я думаю, що цю довіру нам треба досить так, серйозно разом відбудовувати, так, між структурами. Що стосується реєстрації, якщо ви зверніть увагу, де саме найбільше було реєстрації, так, тобто це райони, де найбільше є загроза отруєння, тобто найбільш такі критичні райони, Сокирянський, Хотинський. Мотивовані, так, тобто там, де хто вже опікся, той побіг і реєструватися. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, той же Путинський район, вони не дуже поспішають, хоча ми з ними також ведемо цю розмову. А вони кажуть нам, що ну, хіба смереки там будуть кропити, то ми вже. Отже, далі наступне. Що хотів би сказати? Так, правильно, у мене є вже інформація, про ми говорили про відповідальність. І справді є до цілого ряду законодавчих актів. У нас тут є така табличка, вона буквально десь на лютий очікуємо зміни у ці всі початок активного голосування в Верховній Раді. Тобто там буде досить такий дуже серйозна відповідальність, як передбачена. Але ми насправді не за те, що відповідальність чи не відповідальність. Ми хочемо вибудувати нормальну, гарну співпрацю між нами всіма. І скажу, правда, в значній мірі в ручному режимі, в минулому році, в цьому році також. Цей рік нас ми, якщо у нас по Україні, щоб ви розуміли, в зв'язку з тим, що окремі препарати забороняються в Європейському Союзі, до нас почали вести всяке добро, то хочу сказати, що у нас були райони на Україні, де втрати бджолосімей, щоб ви розуміли, 15 тисяч на район, на один район. Тобто нам вдалося, це заслуга нас всіх, аграріїв, бджолярів, Держпродспоживслужби, де ми буквально розвертали на окремих полях техніку, яка їхала, вже виїжджала на поверну. І коли ми говоримо про ті самі бочки, ми, звичайно, що розуміємо, що люди є різні. Наприклад, мені приємно сказати, що окремі райони, де вже, якщо раніше там ці бочки там каталися, ми не знаємо з чим, може там водичка просто, так? Але вже зараз техніка працює вночі. І це приємно, і це ми побачили по статистиці, по зверненні від людей, так?
важливий, цікавий досвід наш роботи із тими садоводами, наприклад, які не є організованими, не попадають тих 10%, про які ви говорили. Тобто потрібно все-таки органам місцевого самоврядування десь більше приділяти увагу на зборах, коли збирається громада, тобто є сільські сходини і так далі, тобто, де люди спілкуються і роз'яснюють цю ситуацію. Я думаю, що ці зміни в законодавство десь підштовхнуть окремих людей, оскільки є приклади, де працює, скажімо так, певні профілактичні заходи проводяться, коли виловлюються людей незареєстрованих з бочками, які там десь щось їдуть зараз в саду, наприклад. Тобто, може, певно, там залучається і поліція, і інші там засоби, і ці засоби так само роблять. Але це не є шлях, який ми маємо йти. Тобто, ми маємо більше роз'яснити людині і пояснити, що в чому справа. Далі, що би я хотів сказати, взагалі в законі про бджільництво, законодавство наше, дуже таке кучеряве. У нас 44 нормативних акти, які регулюють нашу бджолярську діяльність, з них 3 незаконні, 18 вимагають також відмінення, оскільки вони перекривають інші позиції. На сьогоднішній день зараз активно працює і спілка пасічників України в цьому напрямку, і інші міжнародні спільноти. Тому на цей рік ми очікуємо дуже багато змін. У нас тут, я кажу, є ціла табличка, де є купа різних змін, в тому числі по реєстрації пасіків, що просто сьогодні не прозвучало, але зараз готується новий наказ, який буде передбачати реєстрацію. Він десь за попередніми оцінками вступить в дію в кращому випадку в березні. Тобто, оскільки він десь має бути зараз на погодженні, буде підписаний, потім місяць в юстиції для реєстрації і так далі. Тобто десь орієнтуємося на початок сезону, дай Бог, щоб він запрацював. Але там трошки інший порядок. Запрацює, то будемо про нього, напевне, говорити. Зразу. Сьогодні ми говорили, це ремарка, ми говорили про діючі позиції. Далі, що таке ще? Дослідження меду мало. Скажу дві позиції. Перше, в цьому році у нас різна врожайність, так, по різних районах. Там, де високі були врожаї, так, то ми, як правило, передаємо експортерам, які роблять на експорт аналізи, на жаль, не в нас. Всі інші, які працюють на ринках і які десь розуміють про те, що ми маємо виходити гарно, якісно, то вони попали якраз той перелік, який приходив, приносили повні аналізи робити. Походження засобів захисту рослин – це також важливе питання. Воно також зараз проглядається, пропрацьовується у законодавстві, оскільки це один із самих таких болючих моментів. У нас виявляється дозволено все, що є тільки в світі. То майже там одиниці заборонені. Все, що які є, то дійсно та книжечка така гарна. Проста, там є дуже багато всього. Тому це також важливий момент. Він стосується не тільки до засобів захисту рослин, а в тому числі до препаратів ветеринарних, яких ми використовуємо в бджільництві. На зараз ми будемо активно працювати з нашими бджолярами з асоціації по районах для того, щоб відслідковувати ті препарати, які не є в переліку. Тому що ми маємо також іншу проблему, що ми використовуємо препарат для захисту профілактики бджіл і маємо, скажімо так, нульовий результат, оскільки ми не впевнені, чи це ми взяли той препарат, який може, чи він не підробка і так далі. Ми мали цілі великі втрати зимові, так, від того ж горола, коли препарати окремі у нас потрапили, грубо кажучи, аналізи показали, що там просто заварка чаю залита облиця. Тобто були різні моменти. Тому, шановні колеги, мені дуже приємно, більшості моїх колег задавали ті питання, які вже тут були важливі, так? Тому я не хочу зараз забирати часу. Ми будемо працювати, цього року плануємо наради у всіх районах. Будемо вас запрошувати. Крім того, хотів би подякувати окремим аграріям, особливо там зараз Мрію можу відзначити, ми активно працювали з ними, так, по дослідженнях і так далі. Є окремі гарні ініціативи співпраці, тому це треба відзначати такі речі. І хочу сказати, що ми зацікавлені в співпраці і в розвитку наших нормальних стосунків, перш за все. Тобто, і знову ж таки, ми після Закарпаття, фактично друга область, яка мала менше втрат, саме завдяки
роботі попереджувальні, а не бігати проти і там вже доказувати, що хто скільки там українців. Це найважчий і невдячний результат. Дякую вам всім за увагу. Хто хоче щось запитати, Петро?